покази очевидців, деталі злочинів та кадри, які ви не побачите у новинах. Минулий тиждень був неспокійним. Це «Хроніка подій». Мене звати Дар'я Купліченко. І далі ми розкажемо про наступне. Співробітники СБУ затримали жителя Енергодару, який продавав зброю та боєприпаси. Одна ДТП на Запоріжжі забрала 4 людських життя. Водій автомобіля «Фіат» Добла виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем «ВАЗ». У стилі 90-х в Запоріжжі відмова підприємця від кришування вилилась в умисний підпал торгової точки та погрози на адресу його рідних. Потім займуся твоєю сім'єю, дочка і дитина. Мені знають, де вони ходять. Гуляють, що покупають, ну, де живуть, все знають. Недівоча поведінка. В центральному парку Запоріжжя підлітки добряче відгамселили один одного. Генетика та криміналістика. Програма «Хроніка подій» продовжує серію сюжетів про роботу експертів-криміналістів. Сьогодні ми розкажемо про те, яку роль у викритті злочинів відіграє ДНК людини. Ще приблизно 50 років назад це казалося якоюсь науковою фантастикою. Докладніше про це та інше дивіться далі в програмі «Хроніка подій». Сучасні 90-ті. Спочатку невідомі прийшли до підприємця, запропонували прикривати його від поліції. Той відмовився, бо каже, працює чесно і проблем з законом немає. Наступної ж ночі до крамниці чоловіка намагались вдертися зловмисники, а згодом кіоск підпалили. Тепер загрожують родині підприємця, дружині та маленькій донечці. Ця історія сталася у Запоріжжі. Сюжету дізнаєтесь деталі. Неділя на годиннику, початок 7 ранку. До кіоску у Шевченківському районі Запоріжжя підбігають троє невідомих. Обливають стіни займистою сумішю та підпалюють. Тиждень був ролет. Сліди пожара, ви бачите. Обгорів повністю весь фасад. Олег розповідає про наслідки підпалу. Свою крамницю у Шевченківському районі Запоріжжя він відкрив півроку тому. Для цього довелося взяти ще малий кредит. Розказує, у серпні до нього завітали молодики з неоднозначною пропозицією. 18 августа ко мне подошел непосредственно человек спортивного телосложения, предложил мне крышу. Я говорю, мне крыша не нужна, у меня законом все в порядке, я живу в правовому государстві, я плачу налоги. А вже наступної ночі після розмови з візитерами до крамниці Олега намагалися вдертися невідомі. Вони пошкодили ролети та замок, а поліцейські, які приїхали на виклик, вмовляли підприємця не писати заяву. Ну вам же не нанесено ущерба на 160 тисяч гривень. У мене були такі очі, говорю, так що мені далі чекати? Не пройшло і місяця, крамницю підпалили. Зараз Олег підраховує збитки. Каже, приблизно 90 тисяч гривень. А от власники інших торгових точок, розташованих неподалік, обговорювати ситуацію відмовляються. Знаєте, у кожного своє отношення к этому. Я жила в 90-ті, тому я хорошо знаю з ким, як себе вести. Втім, далі більше. Невідомі почали погрожувати підприємцю розправою над його дружиною та маленькою донечкою, якій лише 11 місяців. Потім займуся твоєю сім'єю, дочка і дитина. Мені знають, де вони ходять. Гуляють, що покупають, ну, де живуть, все знають. За фактом підпалу поліцейські відкрили кримінальне провадження. Дії зловмисників кваліфікують як умисні. Вирішується питання про призначення необхідних судових експертиз. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Поліцейськими вживаються заходи, направлені на встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Триває досудове розслідування. До того ж, Олег написав заяву щодо погроз на адресу родини. Втім, каже, незважаючи ні на що, платити рекетирам не буде. Це принципова позиція. Не буду. Ми ж в правовому государстві працюємо, живемо. Не буду нікому платити. Я хочу працювати правильно і чесно. Страшна аварія, в якій постраждали дві сестрички, сталася у Бердянську. 11 вересня о 7:30 школярки 10 та 11 років намагались перейти дорогу у невстановленому місці. І в результаті потрапили під колеса авто. Водій легковика запевняє, дівчинки зненацька вискочили на проїжджу частину, і він не встиг зреагувати. В результаті одна дівчинка отримала серйозні численні травми. Її сестрі пощастило більше, вона отримала садна та забої. Зараз діти перебувають під наглядом лікарів.
Напад на одне з підприємств стався у Запоріжжі. Сигналізація спрацювала 11 вересня близько 3-ї ночі. Наряд поліції охорони, коли прибув на місце, побачив у приміщенні двох невідомих чоловіків. Вони забрали сейф з грошима та намагались втекти. Розпочалося переслідування, під час якого один зі зловмисників жбурнув сейф в обличчя правоохоронця. Поліцейський травмований. Одного з грабіжників затримали, ним виявився раніше судимий житель Запоріжжя 1995 року народження. Його напарнику вдалося втекти, наразі його розшукують. Речові докази з місця події вилучили. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій, та частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а саме погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Досудове розслідування триває. Найсуворіша санкція інкримінованих статей передбачає від 7 до 12 років за ґратами із конфіскацією майна. Смертельна ДТП на Вільнянщині. Розвертаючись, водій мікроавтобусу виїхав на зустрічну смугу, де в нього на шаленій швидкості влетів ВАЗ. Удар був такої сили, що капот легковика розтрощило вщент. Водія седану, пасажирку та дворічного хлопчика доставили до лікарні. На жаль, ще один пасажир легковика загинув на місці. Вирішується питання про затримання водія мікроавтобусу чоловіка 1961 року народження в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, поліція звертається до свідків ДТП або водіїв транспортних засобів, які мають відеозаписи, що стосуються вказаної події, з проханням відгукнутись та звернутись за телефонами, які ви бачите на екрані. Поки одні б'ються, інші спостерігають та знімають все на телефон. Саме так трапилось у парку відпочинку «Дубовий гай» з компанією підлітків. Чотири дівчинки влаштували справжню бійку і щосили гамселили одна одну протягом кількох хвилин. В чому причина такої агресії, невідомо. Вражає також і факт, що інші підлітки, які бачили бійку, не намагалися зупинити лупцювання. Вони спокійно знімали дійство на смартфони. Один зі спостерігачів, власне, і виклав відео в мережі інтернет. На ньому видно, що дівчаток-забіяк все ж розняли небайдужі. В Комунарському районі Запоріжжя затримали чергового наркозбувача. Метадон розповсюджувала 28-річна жінка. 10 вересня офіцери поліції біля одного з будинків по вулиці Північно-Кільцевій виявили у неї 40 згортків з наркотичним засобом. Вона мала намір розповсюдити заборонену речовину і вже навіть встигла один згорток сховати. В подальшому поліцейськими було встановлено, що зловмисниця встигла зробити закладку. Під час проведення огляду місця події правоохоронці вилучили згорток з наркотичним засобом, попередньо встановлено метадон. У жіночки вилучили також блокнот з записами та речові докази. Зловмисницю затримали і тепер їй загрожує до 8 років ув'язнення. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Поспішив, наробив шкоди. Це причина та наслідок ДТП, яка сталася ввечері 4 вересня в Запоріжжі. На цьому відео видно, як водій Таврії зупиняється на червоний сигнал світлофору. Судячи з розташування його руки, цілком ймовірно, що він на той момент розмовляв телефоном і в результаті втратив увагу. Дочекавшись жовтого сигналу, водій Таврії вирішує продовжити рух. Як раптом в нього на чималій швидкості влітає інше авто, водій якого, напевно, намагався проскочити перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Від удару іномарку відкидає на узбіччя. На щастя, постраждалих в аварії немає. Тепер водій автомобілю ЗАЗ має сплатити штраф. ДТП на центральному проспекті Запоріжжя. Ввечері 8 вересня зіткнулись Кія та Шкода. Від потужного удару перше авто перекинулось на дах. Момент аварії зафіксували камери відеоспостереження. До авто одразу підбігли люди, які стали випадковими свідками події. Вони і допомогли водієві вийти з авто.
А от керманець «Шкоди» зник з місця події ще до приїзду патрульних. Обидва транспортних засоби отримали пошкодження. Нескладно здогадати, що ця аварія завдала обом власникам серйозних матеріальних збитків. Радує тільки, що постраждалих немає. Співробітники СБУ затримали жителя Енергодару. Зараз ви бачите кадри операції спецслужб. Чоловік, що лежить обличчям донизу, незаконно продавав зброю та боєприпаси. Приміром, РПГ та майже сотню набоїв калібру 5,45 він намагався збути за 9 тисяч гривень. Даний факт задокументували співробітники СБУ спільно зі слідчими Нацполіції. Ця угода для затриманого була не єдиною. Намагався налагодити канал збуту зброї та боєприпасів на території як міста Енергодара, так і на території Запорізької області. Оперативники спецслужби встановили, що неодноразово засуджений за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів місцевий мешканець збував зброю, яку за попередньою версією отримував з зони проведення операції об'єднаних сил на території як міста Енергодара, так і на території Запорізької області. Серед асортименту зброї, яку реалізовував зловмисник – гранати, набої та гранатомети. У разі доведення провини чоловіка у суді йому може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Мешканця Енергодару 1991 року народження затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час встановлюється все коло осіб, причетних до скоєння злочину. Вилучена вибухотехніками, транспортована до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Небайдужі жителі міста Каховка, що на Херсонщині, врятували нашого земляка. Той під добрячим градусом намагався вкоротити собі віку. Молодик дістав ніж та різанув собі по венам та шиї. Закривавлене тіло побачили місцеві, вони одразу викликали швидку та поліцію. За інформацією деяких інтернет-ЗМІ, з чоловіком все добре. Подейкують, що причина таких відчайдушних дій – нерозділене кохання. До 8 років за ґратами може провести 59-річний житель Запоріжжя за надання неправдивих даних. Він повідомив поліцейським нібито про замінування одного з торговельних центрів Запоріжжя, розташованого у Вознесенівському районі міста. На щастя, вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили, а от псевдомінера знайшли. Тепер йому буде не солодко. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу вибуху громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Смертельна автотроща на Запоріжжі. ДТП на трасі Харків-Сімферополь забрала 4 людських життя. Водій автомобіля «Фіат» Добла виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем «ВАЗ», що рухався в зустрічному напрямку. Наслідок аварії водій автомобіля «ВАЗ», мешканець Мелітопольського району 83-го року народження та його дві пасажирки померли на місці події. Водій автомобіля «Фіат», військовослужбовець 1984 року народження, був доставлений до лікарні, де від отриманих травм помер. Четверо пасажирів автомобіля «ВАЗ», з яких двоє – діти, опинились у пастці. Їх затиснуло металевою конструкцією авто. Постраждалих звільнили та ошпиталили. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Вони бачать фундамент створення людського організму і називають тіло проєктом. І цей проєкт має мільйони клітин з унікальною інформацією. Чому мікроскопічна частинка організму відіграє чи не найважливішу роль у криміналістиці? Програма «Хроніка подій» продовжує серію сюжетів про роботу експертів-криміналістів. Сьогодні ми розкажемо, що таке ДНК людини та як вона допомагає розкривати злочини. Генетика і криміналістика. Як поєднуються ці дві науки? Ще приблизно 50 років назад це казалося якоюсь науковою фантастикою. Як це, коли навіть найменша частинка людського тіла являє собою цілу базу даних з унікальною інформацією? Це можуть бути ногті, волосся, шкіра, будь-який біологічний матеріал, який містить клітину з ядром.
то як довести причетність або непричетність людини до злочину за допомогою ДНК. Ми встановлюємо з вірогідністю 99,99%. Знімальна група «Хроніки подій» провела один день у секторі обліку генетичних ознак людини та дізналась, яку роль у криміналістиці відіграє ДНК людини. Запорізький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України, відділ біологічних досліджень та обліку. Гумові рукавички, медичні маски та халати – це повсякденний гардероб цих спеціалістів. І не дарма. Займаємося ми проведенням молекулярно-генетичних досліджень. Мабуть, всі чули, що таке ДНК. Але давайте все ж таки повторимо курси. ДНК – це дезоксірібонуклеїнова кислота. Але простіше сказати – це генетична інструкція усього живого. Це стосується як людини, так і любих живих організмів на планеті. Но ми тут досліджуємо лише ДНК людини. Якщо для пересічної людини дезоксирибонуклеїнова кислота ще зі школи – це така собі скоромовка, то для фахівців відділу ДНК – це основний об'єкт досліджень. Проведення молекулярно-генетичних експертиз – це дуже популярний та розвинутий даний напрямок в криміналістиці. Наша задача – це ідентифікаційний метод. Це привозять нам речові докази, з якого нам необхідно отримати ДНК біологічного матеріалу та порівняти потім з досліджуваними зразками підозрюваних осіб. Фактично, ДНК – це сукупність інформації, але зберігається вона у ядрі клітини, а таких у людини – мільярди. Достатньо однієї вії, яка випадково випала на місці злочину, і ці експерти одразу визначать ДНК зловмисника. Біологічні зразки можуть бути різні. Це можуть бути ногті, волосся, шкіра, сліди, які залишені, контактні сліди на місці скоєння злочину, кров. Любий біологічний матеріал, який містить клітину з ядром. Ви не знайдете у світі жодної людини точно з такою ДНК, як і у вас. Щоправда, якщо у вас немає близнюка. Винятком є однояйцеві близнюки. Ось у цих графіках трьох людей ми бачимо, що дитина успадкувала рівно половину від однієї, від батька, і половину від матері. Ця інформація у криміналістиці допомагає спеціалістам зрозуміти, чи притягувати підозрюваного до відповідальності. Адже у більшості випадків під час скоєння злочину зловмисник залишає слід, який можна відстежити та побачити на молекулярному рівні. Фактично, похибки вірогідності майже немає. Ми встановлюємо з вірогідністю 99,99,99% те, що ця людина залишила або слідову інформацію, або це може бути батьком, чи встановлюємо біологічну спорідненість. Припустимо, підозрюваний, тікаючи після скоєння злочину, загубив ось такий телефон. Він може містити не лише список контактів та відбитки пальців. Адже цілком ймовірно, що розмовляючий зловмисник залишив на телефоні і зразки свого ДНК. Контактний слід. Який він, ми будемо вже тільки при ідентифікації зможемо сказати, чий він, коли нам нададуть зразки на порівняння. Речі, з яких робляться вирізки, це можуть бути змиви та зіскоби. Спочатку робиться пошук можливих слідів, це можуть бути сліди крові, контактні сліди, сліди сперми. Експерт робить вирізки, попереднє дослідження, яке дозволяє виявити, що це може бути кров, що це може бути сперма, а потім досліджує та встановлює її генетичні ознаки цих слідів. Під час початку війни на сході України, на превеликий жаль, роботи у спеціалістів побільшало, і безіменних солдатів почали ідентифікувати. Це були невпізнані трупи з проведення зони АТО, які дозволили потім похоронити неопізнаних під своїм ім'ям, а не на кладовищі без імені. У нас є база обліку генетичних ознак людини, де зберігається слідова інформація. Це дуже допомагає при розкритті та при пошуку людей, які зникли безвісти, та при встановленні невпізнаних трупів. Працювати інколи доводиться з просто жахливими об'єктами. Приміром, це кістка невпізнаної людини. Поки що невпізнаної. Ми висвердлюємо кісткову тканину і стружку, яка утворилася, ми поміщаємо до пробірки і заливаємо спеціальним розчином лізуючим. Після чого ставимо на термошейкер від 2 до 18 годин. Це потрібно для того, щоб зруйнувалася кісткова тканина
і ДНК, яка є в клітинах кісткової тканини, вийшла в розчин. Далі отриманий розчин спрямовують у спеціальні пристрої, яких, до речі, в Україні небагато. Ми ставимо отриманий розчин на спеціальний прибор, де відділяється ДНК від рештків, які не потрібні для подальшого аналізу. І потім ми цей розчин ДНК направляємо на реал-тайм, де бачимо кількість ДНК у розчині. Утім, навіть попри всі жахіття, в роботі спеціалістів відділу біологічних досліджень трапляються і життєві, навіть анекдотичні ситуації. Не дивлячись на нашу дуже непросту та відповідальну роботу, у нас бувають ще дуже такі цікаві та курйозні випадки, коли до нас звернувся громадянин з питанням встановлення батьківства. У зв'язку зі своїми сумнівами він був дуже часто у відрядженнях, та його дружина у цей період завагітніла. Сумніви були, але ми їх розвіяли, коли встановили, що все ж таки він батько цієї дитини, і сім'я після того всі спокійні та щасливі. У наступному випуску «Хроніки подій» ми розкажемо, як можна отримати необхідну правоохоронцям інформацію з гаджету підозрюваного, та як експерти використовують фото та відеоінформацію. Не пропустіть! Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Запорізькій області повідомляє, за тиждень з 7 по 13 вересня сталося 4 нещасних випадки на виробництві. Зареєстровано одне повідомлення про професійні захворювання та один випадок з тяжкими наслідками. Невеликий штраф або кримінальна відповідальність, матеріальні збитки на противагу людського життя. Лише одна секунда може змінити долю кожного з нас. Кермуйте уважно та відповідально, аби не потрапити у наступні ситуації. Хроніка подій готова до співпраці зі свідками надзвичайних ситуацій. Інформацію про порушення кримінального чи адміністративного кодексу повідомляйте за телефоном, вказаним на екрані. За наявності фото та відео можете надсилати їх на електронну скриньку glavret@tv5.zp.ua. Ви дивились «Хроніку подій» і я бажаю вам не стати головним героєм наших сюжетів. Будьте уважними та дотримуйте законодавства. Хай щастить!